Шокуюче перехоплення Службі безпеки України вдалося зробити під Харковом, де ворожий окупант телефоном розмовляв зі своєю дружиною із Росії. Вона живе у прикордонному з Україною місті, куди насильно евакуюють наших громадян. Цю істоту жіночої статі обурило, що українські діти відмовилися малювати символіку до святкування так званого Дня Побєди. Тож вона запропонувала покарати їх нелюдськими катуваннями. А ти знаєш, що ці діти нашим дітям говорять, що 9 мая там в школі просили нарисувати, короче, ну там, к празднику. Вони сказали, це не наш праздник, це діти, наші діти в школі говорять. І ти в курсі, що вони потім виростуть, так і буде. Це нацики, вони підростуть, будуть такими ж. Чого Путін всіх в Росію, їдьте, придурка ви цих, блін. Взяли б всіх там, поперебивали б, да і нахер. Говорю, какая ты добрая. Я бы им наоборот наркотики вколола, если бы работала, чтобы их смотрела там в глаза, и сказала, вдыхайте, мучайтесь. Я там письки тоже резала вот так вот, звезды на спинах вырезала бы. И вообще по уху бы каждый бы день отрезала бы по пальцу, чтобы им больно так было. Ну ты ж дети, Юль. Я прям ненавижу этих украинцев, Вов, теперь вообще ненавижу. Я бы даже детей бы этих расстреляла бы.